був собі козак, зірви голова. Бажаю здоров'я усім глядачам каналу Фронт 18. Мене звати Олександр Метельський, і ми сьогодні будемо розмовляти про війну та все, що навколо неї відбувалося. Сьогодні у нас розмова волонтера з ветераном російсько-української війни. І поруч зі мною знаходиться командир роти 47-ї бригади Магора Микола Мельник. Привіт. Вітаю. Ти частий гість на цьому каналі. Проте, давай почнемо нашу розмову з того, що ти знову ж таки розповісиш про свій бойовий шлях. З чого все починалося, як для тебе закінчилась, можливо, ця війна? Вона ще не закінчилася. Починалося ще в добровольчому українському корпусі «Правий сектор». Це там кінець 16-го, початок 17-го. В 20-му році була певна перерва. В 22-му році, в лютому, мобілізований, як всі, був 134-й стрілковий батальйон, потім перевівся в 47-й штурмовий полк, тоді це був, і потім цей штурмовий полк переробили на бригаду, озброїли і відправили в контрнаступ. В червні 23-го я отримав важкі поранення, а зараз долучився до протиповітряної оборони Києва, до складу мобільних груп. Зрозуміло. Тому війна ще не закінчилася, вона продовжується просто в іншій... На іншому фронті, скажімо так. На іншому фронті, так. Так. Давай трошечки детальніше поговоримо про твою службу в 47-й бригаді, адже ми зараз насправді знаходимося в історичному місці. Саме ось тут, саме в цій локації, саме в цьому кабінеті, де ми зараз знімаємо наше інтерв'ю, починався набір добровольців. Спочатку 47-й батальйон, а потім продовжився у 47-му бригаду. Розкажи, як ти потрапив в бригаду, чим ти там займався і про свою роль під час контрнаступу? Я не проходив якісь великі відбори. Я тоді був командиром зенітно-ракетного взводу, знав, що формується полк, зустрівся з командиром полку Іваном Івановичем Шаломагою, переговорили, сказали, роту потягнеш, потягну. В чому питання? Пройшов курси підвищеної кваліфікації в Сухопутті, все, перевівся. Разом зі мною вдалося перевести, наскільки я пам'ятаю, 25 унцовців, що десь певним чином підсилило роту. Хоча, знову ж таки, коли я прийшов, я побачив, що відчувалося, що був відбір, були прекрасні люди, там з кимось довелося попрощатися, але за великим рахунком люди були з одного боку підібрані непогано, з іншого боку вони були, можливо, розставлені не на тих місцях, на яких мали бути, але потім це все, знаєте, робочі моменти, вони отряслися. Але взагалі там проблема 2-го і 3-го батальйонів це було в тому, що це якраз була збірна солянка. Частина це було там добровольці, добровольно мобілізовані, які там пройшли певні співбесіди. Другі це просто тих, кого мобілізували, умовно кажучи, на вокзалах, в них там була своя мотивація. І треті – це ті, що спеціально там йшли, переводилися і вже мали певний бойовий шлях. І от з цієї зборної солянки треба було зробити сильний організм, злагоджений колектив, який там, можливо, там тебе ненавидів, але при тому вони один за одного готові були рвати всіх. У нас сьогодні з тобою розмова не тільки як волонтера з ветераном, а ще й як і політолога з політологом. Бо і в мене політологічна освіта, і в тебе юридична, і політологічна освіта. Тому я хотів би зараз підняти таке питання, з чого починався контрнаступ. Звісно, що оцінки якісь історичні, і історичний аналіз можливий тільки через певний час. Але ти, як очевидець тих подій, відповідно, твоя думка буде неймовірно цінною. Якраз для формування історії, для формування розуміння того, що відбулося, чому контрнаступ не отримав ті результати, на які ми сподівалися усі. Я хотів би все ж таки підняти питання твого поранення, яке ти отримав під час контрнаступу. З твоєї точки зору, з точки зору командира роти, як все було, чи були якісь допущені помилки, на твій погляд? Як так трапилося, що і ти залишив своє здоров'я там, і результатів не було отримано? Були отримані результати, не можна так сказати. Свою задачу на бій я виконав. Моя рота виконала, були 300-ті, 200-х не було, тому я свою задачу виконав. Те, що далі там відбулося, це вже інші питання. Але давайте почнемо з першого питання, яке ви задали, щодо планування, прийняття рішень. Коли було прийнято рішення, я, звісно, не знаю, тому що я лише був командиром роти, але я був дотичний, я б не сказав, до планування, до ведення задач і потім
планування виконання цієї задачі. Тобто ще в Графенвері, це американська база в Німеччині, де проводила підготовку на машинах Бредлі вся 47-ма бригада, і також, окрім 47-ї, ще інші бригади. Там же відбувалося моделювання, планування, розрахунки, тобто скільки там нас всіх загине і згорить до того, як ми дійдемо до Азовського моря. Як мені потім сказали, що там, в принципі, 2/3 ми і так планово мали лишитися, але виконати бойову задачу. Треба зазначити, що самі ротно-тактичні змагання або батальйонно-тактичні тренування, вони все-таки вкладалися в логіку того ідеального контрнаступу, який ми всі планували. Тобто це і було непогане моделювання висот, і було, в принципі, моделювання і мінних полів, моделювання позицій противника. Тобто це все було змодельовано на території Графенвера. І, в принципі, тоді стало зрозуміло за великим рахунком, які роти будуть мати проблеми під час виконання бойових дій, які батальйони будуть мати проблеми під час виконання бойових дій, тобто де є злагоджені колективи, де є проблеми зі злагодженістю, але це все вже потім вилізло за великим рахунком. В Графенвері ми тренували нас доволі добре, ми освоїли техніку, повернулися в Україну з чітким розумінням, що от зараз нам дадуть техніку і ми підемо там звільняти, що там треба звільняти. Моральний дух був на дуже високому рівні. Але відбулося те, що відбувається завжди. Тобто почався старий добрий армійський ідіотизм, причому він прийшов з боку США. Вони передали нам Бредлі, які 80% яких були небоєздатні. А що ти маєш на увазі небоєздатні? Тобто воно або їхало, або стріляло. Ще якось там перемістити їх з точки А в точку Б по Україні, там, щоб вони приїхали якісь 40 кілометрів, вдалося. Потім стали з'ясовувати, що, в принципі, які є неполадки. І в мене по кожній машині, і так було в кожного командира роти, в кожного, хто отримав Бредлі, там на кожну машину було по 3 сторінки зауважень і які деталі треба замінити. Тобто техніка була некоректно розконсервована. Тобто зрозуміли, що якийсь генерал в Генштабі це прийняв, потім це прийняв комбриг, потім це прийняв кожний командир роти, бо треба приймати. Ну а що ти будеш робити? А потім ми все бодро стали це ремонтувати. І ремонтувалося це все не в якихось стерильних американських боксах для ремонту, а в посадочках, під дощем, в говні і пилюці. Дай Бог здоров'я нашим механікам і екіпажам цих машин, які просто доводили, те, що привезли до якогось там до бойового стану. В принципі, треба зазначити, що і командир бригади, і командир корпусу, і, в принципі, сил логістики дуже сильно намагалися допомогти, тому що там не було такого, що от ви командир, це ваші проблеми. Ні. Щоденні були наради, як це покращити, як пришвидшити, але техніка прийшла дуже роздовбаною. Це трендець. І близько 10% так ніколи з неї не поїхало. Тобто 10%, тобто через одну роту були машини, які або пустили на запчастини, або вона не стріляла принципово. В мене, наприклад, одна Бредлі не стріляла, і ми її використовували як реанімобіль. Американці, коли це дізнаються, їм дуже ніяково стає. Потім ми вперлися в те, що американці, мабуть, пообіцяли іноземну техніку розгородження. Ми всі дивилися прекрасні фільми про те, як американська техніка може знищувати міні-полі. Відео ми подивилися, а потім нам дали старе, добре радянське лайно, яке їздило тільки з любові до України. І то не все. Тобто там тебе і МРК, Урка, танк на тралах, що там ще таке цікаве було. В принципі, все це база, тобі дали. В ІМРці мотор заколотав, Урка стріляє раз через раз, тобто, там добре були екіпажі, кажуть, може вистріли, може не вистріли. А як що? Я не знаю, в церкву сходити. Тобто, в принципі, люди думали про те, як покращити бойовий стан своєї машини шляхом походу в церкву. Вибач, що перебиваю, але я, наскільки маю моральне право, підтверджу твої слова, бо ми з нашим фондом All for Ukraine постійно об'їжджали всі фронти. І, в принципі, ситуація з технікою по багатьом бригадам була аналогічна.
От перед самим контрнаступом ми бували у 82-ї бригади. Це ваші сусіди були по контрнаступу. А вони потім, да, вони через нас потім пішли. І так само вони підтверджували, що та американська техніка, яка приходила, вона була далека від ідеалу. І там буквально за кілька днів до початку контрнаступу, ну, звісно, ми не знали про те, коли він почнеться. Ми їздили також там на одній з позицій, дивилися страйкери. Ну, і також нам так обережненько, звісно, щоб не розказати там якогось чогось зайвого, підтверджували, що ну, техніка хороша, але та, яка працююча. Та, яка не працююча, це просто металобрухт. Тому от в контексті того, які були величезні очікування у суспільства, як нагніталася ситуація в медіа про те, що зараз от буде просто якесь фаєр-шоу, зараз ми підемо всіх виженемо. Коли цивільні люди дивилися оці величезні колони техніки, які йшли на схід, на південь, і звісно, що у суспільства було величезне і натхнення, і бажання, і навіть це трішки зіграло якийсь злий жарт, бо всі до цього почали ставитись, от як на мене, як до початку якогось реаліті-шоу. Ви знаєте, проблема в тому, що батьки-командири стали заручниками своїх же міфів. Тобто вони так довго нам всім розказували, що Бредлі – це вундерваффе, да, надзброя, що вони самі в це повірили. А насправді Бредлі – це просто важка БМП. Ну, з танком воно не зможе справитися, тим більш башені акумулятори були настільки старі. Система протитанкова система ТОВ-2 взводилася через раз. Ну, і це також про це доповідали. Тобто ти йдеш вибивати російські позиції, фактично в тебе протитанкова система може взведеться, може не взведеться, а перед тобою танки, танцюй як хочеш. Да, в тебе є два леопарда, 2 чи 1 леопард на роту, але ж це при умові, що вони там десь не втонули по дорозі. В мене і таке було. І при умові, що це все одно, це один танк, а перед тобою, м'яко кажучи, не один. От розкажи, будь ласка, що було перед вами? Що було зі збоку ворога? Перед нами був, здається, це були позиції 71-го МСП мотострілкового, міні-поля, передові позиції, за передовими позиціями ще міні-поля, і а вже за мінними полями більш широкої полоси знаходилося вже такий непоганий укріп-район Реал. До Реалу ми не дійшли, ми взяли, здається, позицію Бенфіку і там почали якось окапуватися. Тому що елементарно закінчилися підрозділи розгородження. От все, вони закінчилися. Як хочеш, так і пляши. І щоб хоч якось там дотралити, якось там заштурмувати навіть ту Бенфіку, це, здається, був вже третій танк з тралами, який йшов і який все-таки дотралив. Опять же, це вже цілу ніч був бій, і ми москалів теж так трошки підвиснажили, що, слава Богу, вдалося. Але це третій танк. І зрозуміло, що після декілька днів таких успішних наступальних дій, елементарно підрозділи розгородження, які б могли наступати, дати можливість бригадам наступати широкою лінією, вони просто закінчилися. І потім всі зосередилися на вузьких ділянках, які москалі абсолютно спокійно прибивали. Я от зараз хочу підняти тему однієї людини, яка тобі дуже добре відома. Це Валерій Маркус. Це був, наскільки я розумію, твій безпосередній керівник. Боже збав. А як? Ми з ним спілкувалися, але він не мій керівник. Яка була ваша комунікація? Абсолютно вона була відсутня до травня місяця. В травні місяці Валерій захотів поспілкуватися з особовим складом. Наскільки я пам'ятаю, після цієї комунікації попросили обмежити його спілкування з солдатами через демотивацію. Людина приїжджає, розпочинає розказувати, я переходжу з бригади, тут це погано закінчиться, бла-бла-бла. І люди, які на нього орієнтувалися, люди, які там очікували від нього щось, кажуть, а якщо він йде, то чого я тут лишаюся? І почалось так певні такі рухи, і в принципі, вдалося це все погасити. Тому що вже в особового складу до нього теж були там певні питання, тому що там 47-му створювалася як армія нового зразка, так, приходить там, наприклад, такий, як я там, лейтенант Микола, і каже, хлопці, я дуже поважаю армію нового зразку, якщо мені пояснити, що таке армія нового зразка. Тобто я знаю, що існує армія. Що ви хочете там? Реввоєнсовєти створювати, цього не буде. Тобто мені ніхто не пояснив, тому в нас була армія як армія, і в принципі тільки ми, підлеглі, мають право мене критикувати. Пан Валерій, як фандрейзер,
Я вважаю, він не був на своєму місці. Коли питання стосується матеріально-технічного забезпечення, публічної комунікації, він нормально вистрілював, доволі сильно допомагав, навіть перед наступом, вже перед наступом, буквально за декілька днів, він там заїхав до нас і там щось там солдатам роздав, а мене врятував, там, здається, 3 раціями. От мені просто не вистачало 3 рації. Я вже їх не міг ні докупити, ні отримати. Ну, привіз. Все, за це я дякую. Як сержант бригади, він не справився зі своїм прямим функціоналом. Тобто, виховання сержантського складу. Він прикольно розказував про те, що треба робити, але не робив. Все. Бо це єдина правда. А що вони там сварилися потім, я туди не Я ліз. тебе зрозумів. Умовно кажучи, твоє ставлення, там твої якісь людські комунікаційні вже відносини з самим Валерієм зрозумілі. Але я от хочу запитати В мене не тебе. було людських, в мене були звичайні робочі стосунки. Окей, добре. Валерій випустив не так давно цілий серіал з своїми роздумами, з своєю оцінкою, скажімо так, і діяльності 47-ї бригади, і керівництва, командування безпосередньо бригади і самого контрнаступу. Він там сказав, якщо я не помиляюсь, можливо, дослівно не повторю, але що він зрозумів, що контрнаступ провалився там в перші чи хвилини, чи півгодини. Скажи, будь ласка, ти як безпосередній учасник, як очевидець подій, в тебе було таке відчуття, що контрнаступ приречений? Я не можу сказати, що саме в той момент я розумів, що він приречений. Я розумів надскладність задачі. Тому що в перший день я мав якимось чином там проломити декілька ліній оборон противника і вклинитися на глибину 14 кілометрів. Яким чином я це міг зробити з тими силами та засобами, які в мене були, я не розумів. Я розумів, що окей, є перша задача, давайте виконуємо першу задачу, там будемо орієнтуватися по ситуації. Як відбувається на війні, так? Тобто там взагалі після першого вибуху планування іде під 3 чорти, і далі йдуть елементарна взаємодія, рефлекси, правильне прийняття рішення безпосередньо на полі бою. Тому я розумів нереалістичність задач і намагався якось мінімізувати шкоду від великих очікувань. Знаєте, як старші командири там накручують особовий склад. От, ви зараз. Я казав, хлопці, ви мене слухайте в рацію. Ви слухайте мене, і все буде добре. Окей. А от зараз, вже коли пройшло достатньо часу, але ще недостатньо, в принципі, для того, щоб робити якийсь аналіз і давати реальну оцінку. Та все ж я запитаю. Для тебе, як для військового, як для політолога, як для громадянина, от той контрнаступ, який в нас відбувся, це українська поразка, це нічия, чи це все ж таки в якихось моментах можна назвати перемогою? Це катастрофа. Це катастрофа. Вибачте, будь ласка, я не такий великий провідець, як пан Валерій, але на 3-й день там кожній мавпі стало зрозуміло, що все. Ми не можемо виконати ті задачі, які перед нами ставилися. Тобто все, не виходить. Треба було зупинятися, треба було рятувати особовий склад. Замість того, стерли 6 бригад. В боях за нікому не потрібне роботино. Зараз ми відступили від нього. Там не відступили, там десь на окраїнах є пару СП. Тобто ми вгепали таку... Це ж були, я не скажу, найкращі бригади, але все ж таки це були укомплектовані, порівняно з іншими дуже гарно озброєні і порівняно там і все-таки сильно мотивованою піхотою і навченою піхотою. Ми це все вгепали. Все. Хто там винний, знову ж таки, я думаю, історія розсудить. Всі ми знаємо ці прізвища, але я думаю, поки що має пройти ще трошки часу, щоб ми стали більше об'єктивними. Тому що для мене немає питань. Я з тобою погоджуюсь тут на 100%. От я також вважаю, що зараз, поки війна не завершилася, давати якісь оцінки, точно вішати на когось ярлик, що проблема була тільки в ньому, це зарано. Треба, щоб пройшов час, щоб пройшов повноцінний аналіз подій, і тільки тоді вже можливо навіть не нашому поколінню давати цю оцінку. Я думаю, все-таки нашому. Ви знаєте, я вважаю, ті, хто пережив з першого дня цей контрнаступ, які знають, хто що робив, хто давав які накази, чому люди гинули на пулеметних гніздах. Я думаю, ці люди, я всім кажу, хлопці, ви пишіть мемуари, потім видамо. Тобто я, навіть якщо ці люди не доживуть до перемоги, я хочу, щоб просто кожен знав, хто відповідальний за це. Бо це смерті українських солдат, і за них мають понести відповідальність відповідні особи. Я з тобою погоджуюсь. Мемуари зараз це дуже важливо. І в тому числі наша передача – це також така маленька сторіночка
в мемуарах цієї війни. А зараз, вибач, задам трошки складне питання, мабуть, неприємне, та все ж ти дозволив його задавати. Розкажи про своє поранення. Розкажи, що відбулось, і далі ми поступово перейдемо вже до етапу твого, знаєте, не було нічого героїчного. Твого відновлення. Ми захопили позицію Бенфіка, підготувалися до контратаки. Наскільки я пам'ятаю, там навіть перша піхотна група противника, яка пішла, дуже швидко отримала на горіхи. У нас було 9 поранених, і я викликав Бредлі, яке ми використовували як евакуаційне, бо воно не стріляло. І це Бредлі почало переходити через рубіж дорогу. Я побачив, що вони зараз підуть просто по мінному полю. Я вистрибнув, почав махати, щоб вони... Вистрибнув з посадки, почав махати. Почав махати, а не в рацію, тому що, як завжди, радійка вже не працювала. І в цей момент я... Предполагаю, що це все-таки був НСВТ чи щось таке, відстрілює мені праву ногу, я починаю стрибати на лівій, підриваюся на ліпістки, вилітаю на черговий ліпісток. Мої бійці жартують, кажуть, у нас командир з собою розмінував більше, ніж американський танк Вісен. Виходячи, як швидко ці танки закінчилися, мабуть, вони мають рацію. І виявилося, що з усіх поранених я 10-й, я найбільш важкий. Але біля мене був побратим Піро, він доволі швидко, царство небесне, він вже загинув. Він доволі швидко до мене підскочив, 4 турнікета, ногу на мене, вона так на м'язі валялася, він на паракорд якось прив'язав, положив. І мене затягнули в Бредлі і дуже швидко вивезли. Тобто мене врятувало перше те, що я не розраховував на засоби евакуації батальйону, я розраховував лише на сили роти. І це було правильне рішення. Я зрозумів. Розкажи, будь ласка, про свій уже американський період життя. Ти поїхав на реабілітацію в Сполучені Штати. Що це було, як це відбувалося? Перша моя поїздка – це було протезування. Друга поїздка – це вже була абсолютно моя ініціатива, тому що треба було доробляти ногу. З фондом, з яким я співпрацював, він розірвав зі мною угоду. Своїми силами добрався, не своїми силами, за допомогою волонтерів зробив собі гарну страхівку і мене просто відремонтували мені коліна нарешті. Поряд із цим я займаюся адвокаційною діяльністю, я намагаюся приставати до кожної організації, яка займається адвокацією. Підтягнув англійську для того, щоб доносити українську точку зору і американському суспільству, що дуже важливо, і американським сенаторам і конгресменам. Тому що, відверто кажучи, їм же всі... Ті, хто це роблять не перший рік, вони вже їм трошки примількалися, і вони хочуть чути, якщо про війну, то хочуть чути від солдата або ветерана. Тому що це для них є зрозуміло. Ця людина там точно щось знає, точно щось зрозуміла, воювала, це все цікаво. Да? А якщо там до них приїжджає там прекрасний директор якогось фонду, в якогось хату у Флориді, вони так це розуміють, да, вони розуміють, що це їх виборець, але снисходительно відносяться. Зрозуміло. А от скажи, будь ласка, що найбільше цікавить тих високопосадовців в Сполучених Штатах? Ти кажеш, вони хочуть спілкуватися з солдатами, хочуть спілкуватися з ветеранами. Що саме їх цікавить в цих бесідах? Кожного своє. Абсолютно. Хтось починає питати, ситуація на фронті, да? Ніби ти володієш всією інформацією Генерального штабу. Хтось просто просить, розкажи свою історію. А як ти думаєш, як ви зможете виграти цю війну? За рахунок чого? Їм дійсно цікаво. Тобто вони намагаються акумулювати максимальну кількість інформації. Тобто, да, в них є офіційно те, що вони отримують, в них є певна, мабуть, комунікація з нашим посольством, вони отримують офіційну інформацію з української точки зору. Але для них дуже важливо почути ветерана. Це частина їхньої культури. Тобто в них ветеран, він знаходиться десь отут. Це в нас ніхто не знає, що з нами робити. Да? А в американському суспільстві абсолютно інакше. Дуже важливо, на місці українського посольства я просто знайшов в Україні 300 спартанців, да? Підвчив їм англійську і відправив по кожному американському аккаунті, щоб український ветеран якомога більше спілкувався з американським ветераном, з американським суспільством і доносив, що це війна, про що ця війна. Тому що американці в більшості своїй не сильно розуміють і не хочуть розбиратися. Але незрозуміло, з якої причини в нашого посольства МЗС інше бачення цієї ситуації, що є якісь у нас
ВІП-ветерани, давайте ми їх привеземо, покатаємо, відвеземо і все. А американські конгресмени прекрасно все розуміють. Вони прекрасно розуміють, ага, там цього привезли, цього привезли, цього привезли. Так, а це сам добрався. Ну, якщо йому привезли цих ветеранів, він же прекрасно усвідомлює, що це для того, щоб їм до нього донести конкретну точку зору. Тому я виступаю як альтернативна проукраїнська точка зору. Що було в цих бесідах? Чи тобі вдавалося доносити твій український погляд на цю війну? Як ти думаєш, тебе чули, перш за все? Твою точку зору сприймали? Чи, от як ти казав, для американців це просто от якась війна десь там на периферії світу і незрозуміло за що? Як ти вважаєш? Ти свій погляд зміг транслювати на Америку? На Америку точно ні. Я можу транслювати на тих людей, там, з ким спілкуюся. І на мою точку зору вони принаймні мене чули. Ну, особливо, коли починаєш пояснювати, що, ви знаєте, це контртеза. Ну, треба працювати на контртезах. Ну, от ви ж відступаєте, ти кажеш, де відступаємо? Ми віддали 2 посадки, було 150 бойових зіткнень. При тому, що ворог переважає нас в усьому, окрім бажання битися. Я говорю, що було від американської армії? Ну так. Ну от ваша армія стара, я кажу, зачекайте. Ну дивіться, ми стартували, у нас було 250 тисяч, зараз 1 мільйон, скільки загинуло поранених, у нас 6 хвиль мобілізації вже пройшло. Може ви згадаєте, що було у вас у В'єтнамі? Як ви просто в корпус морської піхоти не могли набрати, і далеко не 1 мільйон. Кажуть, ну ми ж даємо гроші. Я кажу, ви платите за життя своїх солдат. Ви платите за це. І ми розраховуємося своєю кров'ю. І не треба це забувати. Бо якщо ми програємо, добре, можливо, нас вже не буде, але вам від того легше не стане. Коли москалі зайдуть в Прибалтику, коли почнуть гинути ваші солдати, коли ви їх почнете ховати, в мене питання, скільки ви пробудете ще на своїй посаді? А відповідь доволі проста. Після Перл-Харбор були вибори. І 80% сенаторів і конгресменів не переобралися. Тому що, американське суспільство не хотіло вірити в війну. Вони висміювали Рузвельта, який готувався до війни, до речі. Але як тільки це відбулося, суспільство, а суспільство однаково в будь-якій державі, дуже швидко знайшла винних і винних визнала політиків. Тому не думайте, що якщо ми програємо, то ви залишитеся при своїм способі життя. Дуже сильно. Я сподіваюся, що вони дійсно це зрозуміли. Людина, яка знає Біблію і статут, може обґрунтувати будь-що завгодно. Чудова думка. Наш президент, пан Зеленський, говорив про те, що цінність для демократичного світу війни в Україні – це те, що вони нашою кров'ю отримують для себе безцінний досвід. Не отримують досвід. В цьому проблема. А поясни детальніше. Чому ти так думаєш? А який досвід вони отримають? Вони отримують досвід, от дивіться, зараз відбувається отак. Добре, які дії вчинила армія США, які дії вчинила армія Польщі, Німеччини, Великобританії для того, щоб усвідомити і підготуватися до нової війни, війни нового типу, яка є в Україні. Я вам скажу, що всі знають, що Україна, не маючи флоту, знищила Чорноморський флот Російської Федерації. І що ви думаєте, в Америці є хоча б один антидрон-захист у флоту? Ні, вони ще думають. В них наземні дрони абсолютно поки що не підготовлені. Ну, вони занадто великі. У них наземні роботизовані комплекси взагалі не про цю війну. Вони про, я не знаю, там, боротьба з бабуїнами десь в Центральній Африці. Тобто в умовах сучасного бою, тобто ти це знищиш і все. Там, наземні роботизовані комплекси мають бути маленькі, вони дуже великі. Тактику використання FPV-дронів вони також не усвідомлюють до кінця. Я мав лекцію в National Defense University, і мене один полковник спитав, скільки треба Бредлі, щоб знищити танк. Сучасний російський. Я кажу, вам не треба Бредлі, вам треба просто декілька операторів дронів, та і все. Він каже, ні, ти не поняв. Я в Іраці, в мене було 2 Бредлі, і я знищив Т-72. Скільки зараз треба Бредлі, щоб знищити Т-80? Вже все так погано у них. І я кажу, ви зрозумієте, що ви не зможете їх підвести, їх знищать. Вам треба трошки інші засоби. Ну, він так подивився, знаєте, на мене, типа, ну ладно, ветеран.
може контужений, не розуміє питання. А я розумів питання, але я йому не міг пояснити, в чому проблема. Ми потім ще дискутували хвилин 20, я дуже сподіваюся, що він мене почув. Але я ще раз наголошую, це цілий полковник. А з іншого боку, ми бачимо зараз, ну принаймні в стрічках новин, що Китай переймає наш досвід. І у Китаї зараз такими 7-кілометровими кроками він іде в напрямку якраз тих самих розвитку дронів, розвитку роботизованих комплексів і в тому числі морських дронів. Ну, я дуже переживаю, що скоро і Північна Корея стане мати армію більш модернову, ніж Південна Корея. Ну, не те, щоб я дуже сильно переживав за братів корейців, але в цьому і проблема, що автократичні і тиранічні режими вже все зрозуміли, що ми живемо в світі без правил. Зараз існує правило сильного. І вони розуміють, ми живемо там, в дикій савані, то навіщо нам бути баранами? Давайте ми будемо краще львами. І вони почали готуватися. На превеликий жаль, поки що я не бачу, окрім країн Скандинавії, до речі, розуміння сучасної війни. Тобто війна, що таке сучасна війна? Ефективне використання обмеженого ресурсу. Все. Поки що я бачу, скандинави дуже сильно задумалися над тими самими СБС. Ну і все. А у всіх інших це просто ще питання дискусії. Добре. Тепер давай спробуємо трішечки заглянути вперед. У нас, якщо почитати засоби масової інформації, почитати стрічки Фейсбука, Твіттера, коли вже мережі X, то можна знайти думки від «все пропало» до «тримаємось, все буде добре» і вже майже не бачимо якихось думок про перемогу. Скажи, будь ласка, на твій погляд, ми програємо цю війну? Ми її зводимо в нічию чи перемога можлива? Програвати і зводити в нічию – це ж дуже поряд. Тобто оптиміст каже, зводимо в нічию. А ще більше оптиміст каже, ні, вони хотіли нас винищити, ви бачите, вони винищили нас не повністю. Реаліст каже прості речі, ми програємо. Ми програємо зараз технологічно, ми програємо десь організаційно, ми програємо в самому розумінні керівництва держави, що буде далі. В росіян з розумінням все доволі просто. Воювати до останнього солдата, російський він буде, український, неважливо. В Україні чомусь ми вважаємо, що ми можемо закінчити цю війну. Що абсолютно неможливо. До того моменту, поки в росіян є солдати. А вони будуть. Відповідно, нам би теж не заважало поставити економіку на військові рельси і усвідомити, що ця війна можливо бути ще 2-3 роки, 5 років. Ні, перемір'я завжди можливо. Але за великим рахунком нічого не зміниться. Поки росіяни будуть готові воювати. І краще готуватися до того, що буде на наступний рік, через рік. Ми вже прекрасно розуміємо, що піхоту зразка 22-23 років у нас вже ніколи не буде. Добре, тоді що? Треба розвивати технологічну сторону війни. Тільки технологізація. Ми це розвиваємо? Розвиваємо. Настільки швидко, як би нам хотілося? Ні. Я думаю, і ви, і я чули про певну критику Міністерства оборони і взагалі все, що з цим пов'язано. Організаційно так само, тобто без розуміння наших слабкостей, без чіткого усвідомлення, де ми програємо, ми будемо програвати. Якщо відійти від того самопишання і задати собі питання, що треба, які дії вчинити, мені здається, що в нашої держави немає розуміння, і суспільства теж. Микола, я твою картину світу зрозумів і побачив. А тепер мені цікава твоя думка, якщо подивитися, наприклад, на пабліки ворога, на те, що вони говорять уже публічно, так стоїть на болотах, що ж теж, як ти кажеш, луна гаєм іде. Вони так само вважають, що вони програють. Це вже можна навіть почути у топових їхніх пропагандистів. Де істина? Істина доволі проста. Вони вважають, що програють, тому що не бачать реалізації навіть своїх імперських амбіцій. Не те, що імперських амбіцій, навіть реалізації якогось тактичного задуму.
Вони збиралися захопити Покров ще півроку тому. Довбаються, поки що безрезультатно. Вони намагалися захопити Донецьку і Луганську області, там спочатку до кінця 22-го, 23-го, 24-го і до кінця 25-го не захоплять. І тому що вони також бачать, що їх економіка перегріта, вони також розуміють, що вони вичерпуються. Але, на мою думку, поряд із... в чому наша проблема? Ми все-таки суспільство демократичне. В нас чути. Так? В Росії на суспільство може не звертати увагу, а взагалі самих активних крикунів мобілізувати, і вони можуть очолювати черговий штурм посадки. Вибачте, будь ласка, у нас, знаєте, хто б не казав, що у нас там величезна диктатура в країні, да, у мене до нашої демократії дуже багато претензій. Але якщо б провести аналогії, да, в Україні там, в умовного пана Шабуніна є там громадська підтримка, адвокати, там суперечки, дискусії, тиск на владу. В Росії умовний Шабунін, він же би просто там загинув десь там в степах України при штурмі чергової посадки. Це величезна різниця. І, до речі, оце треба пильнувати, тому що будь-яка влада під час війни, вона схильна до узурпації певних механізмів впливу на суспільство. І суспільство має цьому постійно протистояти. У нас відсутня, як така, як на мене, відсутня військова якась, правильне слово хочеться підібрати, військова цензура. Угу. У нас суспільство висловлюється так, як хоче. Відсутність військової цензури, як на мене, хоча я сам людина дуже демократична, я сам дуже хочу, щоб Україна лишалася демократією. Але так само я розумію, що в військовий час, в військовий стан, десь ми занадто багато говоримо. Занадто багато говоримо зайвого. Дуже часто це грає на руку ворогу. А з іншого боку, я бачу, що суспільство, я це бачу як волонтер, що суспільство дистанціюється від війни. Раніше ті збори, які можна було закрити там за день, за тиждень, зараз їх треба закривати 2 місяці. От наш фонд All for Ukraine, який займався завжди в основному доставкою транспорту на передову, зараз нам для того, щоб зібрати кошти на РЕБ, на якийсь черговий пікап чи бусик, це треба дуже багато часу. В тому числі нам допомагали волонтери в Словаччині, в Чехії. І вже у них так само, у європейців, дуже просідає інтерес до війни, просідає оце розуміння того, що ми захищаємо в тому числі і їх. І вони просто своїми 10-50 сотнею євро купують собі час, купують собі спокійне небо, купують можливість своїх дітей спокійно ходити в школу, в дитячий садочок і влітку їздити на відпочинок на море. Як ти вважаєш, що нашому суспільству, от який ще потрібен такий стимул для того, щоб ми знову прокинулися? Потрібна велика якась перемога, і тоді знову люди повірять в Збройні сили, повірять в свої, перш за все, сили, що своєю копійкою вони можуть реально повпливати. Дивіться, по-перше, всередині України народ виснажився і фінансово. Давайте так, наші фінансові спроможності 20 лютого 2022 року були трошечки побільше, аніж в липні 25-го. Це перше. По-друге, ви там згадуєте Україну, Словаччину, так я вам скажу, є величезне ком'юніті українців, які приїхали в Америку після 22-го року. Їх так називають юфоюшниками, тому що, віза юфою. Там найпоширеніша відповідь, чому не донатиш, то я вже куму дрон купив. Купив, не купив, непонятно. Тобто саме те суспільство, яке там з'явилося в тій Америці, яке, на мою думку, має щодня думати, що я зробив для України, абсолютно, яке паразитує на українстві, яка отримала можливість туди потрапити тільки тому, що український солдат вчепився зубами в українську землю і не дає ворогу пройти далі, які в більшості покидали батьків своїх в Україні, яких захищає знову ж таки український солдат, вони не сильно хочуть до чогось долучатися.
Тому тут я би до українців всередині України не був би доволі сильно прискіпливий, тому що, знову ж таки, народ виснажився. В Європі та США, вибачте, будь ласка, для них немає якоїсь великої проблеми там донатити по $100 в місяць. Абсолютно ніякої. Але донатить до 10%. У більшості всі прилаштовують свою дупу в тепле місце. І в мене до цих людей тільки одне прохання – зняти українські прапори і ходити під нейтральним. Знаєте, в Біблії є прекрасні слова. Ісус сказав: «Я прийшов з мечем, щоб гнилі дерева рубати, бо гниле дерево дасть тільки гнилий плод». Так і ви намагаєтесь там бачити гниле дерево і при тому думати: «Боже мой, а як же його зцілити?» Да ніяк. Вже зрозуміти, що це неможливо, і шукати здорові дерева. Я підкреслив, 10% від тих людей, які перебралися, вони волонтерять як не в себе. Тобто я знаю цих людей. Але в більшості, переважній більшості, нуль емоцій. І на них просто треба забити. Тобто єдина від них користь – це якщо Трамп все-таки візьме і поверне чоловіків мобілізаційного віку в Україні. От тут ми нормально отримуємо знову поповнення піхотних частин. А від них буде сенс? Буде. Умовно кажучи, якщо людина один раз втекла, може вона втече і другий, і третій, і п'ятий раз? Ну, знаєте, коли ти штурмуєш посадку, біжать назад, це теж так собі. Іноді простіше на ривок піти. То ми виходимо з того, що наш ресурс обмежений. Дуже сильно. Єдиний спосіб залучити цих людей, я зараз кажу про чоловіків, до оборони України – це просто там насильственний спосіб їх переселити там, з США в Україну. Там зустріти десь на кордоні і почати формувати там стрілкові батальйони, поповнити механізовані підрозділи. Від того, що він сидить в США і розказує: «Я доначу», він донатити не стане. Це окрема категорія людей. Я думаю, вам просто треба з ними поспілкуватись, щоб ви зрозуміли мій радикалізм. Завершити цю нашу історію про Сполучені Штати. Скажи, будь ласка, от ми зараз ніяких оцінок давати не будемо там пану Трампу і так далі. Знову ж таки, це, мабуть, не місце і не час це робити. Тобто ми не розуміємо його задуму, ми не розуміємо, чи є це якийсь задум, чи немає. Ми розуміємо його ситуативні якісь дії. Та все ж, як ти от вважаєш, спілкуючись з високопосадовцями Сполучених Штатів, спілкуючись всередині суспільства в Сполучених Штатах і бачачи їх в когось зацікавленість, в когось нейтралітет, у когось абсолютне ігнорування нашої ситуації. Та все ж, як ти вважаєш, Сполученим Штатам що вигідніше? Саме вигідніше? Перемога України, не допустити ось цей прецедент, коли автократія нищить демократію в серці Європи. Чи все ж таки для них це може бути такий цікавий експеримент? А що буде, якщо Україна впаде? Ні, вони вже експериментували в 41-му, в 39-му. І я думаю, що там достатня кількість людей, які прекрасно усвідомлюють, що тільки перемога України гарантує стабільність в нашому регіоні. Тільки це. Тільки коли той самий Китай побачить, що демократія може ефективно протистояти тиранії, ну, я думаю, американці будуть позбавлені дуже багатьох проблем. Америці, як державі, вигідна перемога України. Американське суспільство воліє перемоги України. Суто на екзистенційному рівні вони виховані, все одно були в парадигмі, що Москва – це завжди ворог. Тобто, да, вони але тим не менш, історично вони завжди їх рятували. Так буває. Але все-таки люди, які приймають рішення, вони все-таки там виховувалися там, ще в 80-х, на початку 90-х, так? Коли ще були відголоски Холодної війни, і Москва була ворогом. Тобто треба цінувати, до речі, це покоління. І для них Росія от все. Тобто ти можеш довго розказувати, що це велика культура, вони так, але це ворог. Тобто американське суспільство, воно все одно в більшості, в переважній більшості, навіть в тотальній більшості підтримує Україну. Єдине, що зараз взагалі допомагає Україні, це американське суспільство, яке тисне на своїх конгресменів і сенаторів, які в свою чергу тиснуть на Білий дім. Тут дуже велику допомогу здійснює там стара діаспора, так звана, там сильні адвокаційні кампанії, які здійснюють знову ж таки наші українські організації. Там по 2-3 рази на рік там Вашингтон просто перетворюється на
по напівукраїнське місто, коли з'їжджаються українці, громадяни саме США, але етнічно українці, і починають кожен свого сенатора чи конгресмена довбати. Це дійсно допомагає. Нашій дипломатії треба в це вкладати, а не тільки там фотографуватися і робити вигляд, що вони до того дотичні. Микола, скажи, будь ласка, ти віриш в українську перемогу? Звісно, я фанатик. Тоді ми, як мінімум, разом такі. Дякую, що були з нами. Україна переможе. Вірте в це і дійте заради цього. Та сподобалась йому жінка другого, та й сподобалась.